Всім привіт, народ! День сьогодні не перший і навіть не другий, а день сьогодні вже третій. Працюємо із станком на Миколаїв для Сергія. Сергій, вам привіт. Зараз покажу вже майже станок. Не було, чесно кажучи, коли знімати. Така тут була біготня, суєта. Тому не було як. Добре, зараз трошки покажу по станочку. Так, отже, матриця готова, майже готова рама, готова прижимка готова, стоїть, чекає, все, завтра будемо її встановлювати. Вже є верхня ручка, вже все піднімається. Якось так. Отже, на сьогодні вже буде досить. Завтра завершальний етап. Це встановлюємо прижимку і другу рукоятку, піддон для залишків та защепки. І колеса, і різну мілочуху. От такі діла. До речі, народ, на наступний станок вже майже все готово. Це буде в нас Анатолій, Волинь. Анатолій, вам привіт. Після нього, це, до речі, ми людину пропустили, тепер ми йому робимо станок. Після нього буде станочок Андрій на 4 блока та 3 пустоти. Андрію, вам теж привіт. І, до речі, додалися ще в нас люди ще в чергу. В черзі, значить, у нас додався ще Сергій. Так, чогось я не написав звідки, там буде станочок на 6 блоків. Потім у нас потім у нас Євген Дніпро. Євгене, вам привіт. Валерій, Одеська область. І станок Одеса Олександр. От такі діла. Народу ще багатенько, та ще вистачає. І знову ми одну людину пропустили, якщо по черзі. Він попросився трохи пізніше. Це Сергій Жовті Води. Якось так, люди. Так, на сьогодні все. Невеличкий звіт про виконану роботу. Всім бажаю успіху, всім пока. Заморився, піду відпочивати. Завтра ще куча роботи. Якось так.